Якщо каналізаційний колектор обвалиться, то жителі двох районів міста – Центрального та Заводського – залишаться без водопостачання, говорить генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаїв водоканал» Борис Дуденко. Близько 5 років назад вже стався обвал на цьому колекторі, було замінено ділянку близько 20 метрів. На сьогоднішній день в аварійному стані ще 180 метрів каналізаційного колектора, які потрібно відновити. Це колектор, який підходить до головної насосної станції каналізації міста Миколаїв. Ще один каналізаційний колектор, який пролягає вулицею Лісничою та приєднаний до колектора на вулиці Богородичній, вже ремонтують. Тут обвал стався у травні 2018 року. На ремонт цього колектора містом було виділено 9 мільйонів гривень. Зараз виконується заміна труби. Зараз виконується заміна труби діаметром 1400. Стара залізобетонна труба зруйнована. Кладеться нова діаметром 1000. Зараз у нас загалом наближаємося до завершення. Залишилося у нас десь близько 15% укладання труби, останні ділянки. Далі після цього благоустрій, відновлення водопроводу теж старої системи. На даний момент для ремонту каналізаційного колектора на вулиці Богородичній вже проведено тендер, обраний підрядник. Сума ремонту каналізаційного колектора на вулиці Богородичній складає 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Заміна колектора буде проводитися із склопластикової труби. Це новітня технологія, яка використовується вже тривалий час і в Європі, і в Америці. Тому ми вирішили, що цей головний колектор він повинен бути з більш якісного і з більш тривалої дії матеріалу. Вже на 42-й черговій сесії Миколаївської міської ради буде виноситися питання про терміновий перерозподіл грошей, який дасть змогу почати роботи з відновлення колектору. Вікторія Андрушків, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.